Вітаю вас! Ви знаєте цього актора, режисера, телеведучого? Йдемо познайомимось, який Ахтем Сейтаблаєв, коли вимикаються камери. Ахтем Сейтаблаєв – відомий український режисер, актор, сценарист, телеведучий, заслужений артист Автономної Республіки Крим. Режисер фільму «Кіборги» Захар Беркут «Чужа молитва». Фільм «Кіборги» встановив рекорд в українському прокаті. Фільм побачили 212 тисяч глядачів. Одружений з кінопродюсером Іванною Ядюриною, виховує 4 дітей. Пане Ахтеме, вітаю вас у Львові, в місті Дякую. Лева. Дякую. Пропоную, ми зустріли вас в аеропорту. Оскільки у вас мало часу, наскільки ми відомо, у вас щільний графік, тому ми пропонуємо вам прогулятися аеропортом. Дякую. І ми розпитаємо вас, який ви, коли ви за межами камери. Часто буваєте у Львові, любите місто Лева? Дуже люблю. У мене з ним пов'язано дуже багато приємних речей, подій, людей, яких я знаю. Тому я дуже люблю ваше місце. Наприклад, яка така найвизначніша подія у вас трапилась у Львові? Ну, по-перше, я тут знімав декілька епізодів з двох своїх стрічок. І постійно, коли ми їдемо до Карпат, або на відбіри локації, або на зйомки, ну, як сталося з Захаром Беркутом, наприклад, у минулому році, і ми постійно проїжджаємо через Львів або залишаємось у Львові. Я дуже люблю це місто. Любите львівську каву? І каву, і страви, і людей чудових. Борща ви тут їсте, вареники. Ну так, звичайно, вареники з вишнею. Чому ви подались в кіно? Чому пов'язали життя? Розумієте, все почалося з театру. Я навіть сам не очікував, я ніколи не замислювався над тим, щоб стати професійним артистом. Але багато в дитинстві, як і інші хлопчики, я там читав вірші якісь, приймав участь в різноманітних там заходах. Потім це почало мені подобатись. Я побачив, що дівчата з паралельного класу посміхаються при зустрічі зі мною. А саме головне, що це давало можливість не так щільно займатися навчанням, як таким. Потім, потайки від мене, моя матуся подала документи для вступу на такий спеціальний курс акторський, для того, щоб він згодом поповнив трупу кримсько-татарського театру, який саме в ці роки відроджувався у Криму. І так потроху закрутилося. Хто перемагає, актор чи режисер у вас всередині? Перемагає? Угу. Ні, завжди режисер. Але актору комфортніше. Якою своєю режисерською роботою ви найбільше пишаєтесь? Ви знаєте, режисерські роботи, як і акторські, власне, вони ж як діти. І тому ти певний час ти кохаєш от саму, любиш саму молодшу дитину. Зараз це «Кіборги», але вже в розробці, не в розробці, вже в постпродакшену два фільми, які я зняв в якості режисера. Це Захар Беркут, власне, по оповіданню Івана Франка. Та дуже такий для мене дуже особистий фільм, дуже особиста стрічка. Це номера по п'єсі Олега Занцова. І зараз також триває етап постпродакшену. Мені все воно дуже цікаво. Тобто я що хочу сказати, що саме улюблена стрічка – це та, над якою ти працюєш саме зараз. Ми знаємо, що ви мрієте зіграти комедійну роль. Так, і зняти комедію. Чи знає Ахтем якийсь цікавий анекдот, який може нам розказати? Цікавий анекдот? Ну, давайте спробуємо. Я взагалі-то не дуже... можу розповідати анекдоти і дуже так їх запам'ятовую не зовсім. У мене взагалі проблема це від того, що я, мабуть, дуже лінивий чоловік. Ви лінивий чоловік? Так, я так вважаю, тому що я досі не можу розмовляти жодною іноземною мовою, окрім тюркських мов. Тюркські мови я знаю, ну, майже всі, принаймні, розумію. Але англійську не знаю, мені дуже соромно. Є такий анекдот, він з такою величезною бородою, коли до Києва приїжджає якийсь іноземець, і він хоче поцікавитись, як йому там доїхати до міста, і підходить до двох наших людей. В анекдоті це сказано, що це, ну, там, представники тоді міліції, і запитує у них різними мовами, як доїхати до Києва. Англійською, німецькою, французькою, іспанською.
вони бідолашні, як і я, нічого не зрозумівши, сказали, що ні, найм Ніхферштейн. Він пішов, цей чоловік, і один другому каже, бач, яка освічена людина. Бач, яка, скільки він мов знає. А іншому каже, ну і що, це йому допомогло? Так, в моєму випадку я розумію, що це дуже велика така проблема, особисто для мене, що я не розмовляю англійською мовою. Але я пообіцяв, принаймні, Роберту Патріку, який грав Захара Беркута, він мені сказав, слухай, гайс, мені майже 70 років. Мені буде дуже важко вивчити українську мову, тому я тебе дуже прошу. Вивчи англійську. Коли я приїду наступного року, вивчи, будь ласка, англійську. Я йому пообіцяв. От якраз про голівудських зірок. З ким важче працювати? Хто вибагливіший? Голівудські зірки чи ж таки все-таки українські зірки? Ви знаєте, ну, можливо, логічно було б сказати, що так, голівудські зірки, вони вибагливіші, але ті актори, з якими я зіткнувся на майданчику, а це Роберт Патрік, відомий за тим рідким термінатором, хоча в нього доробку дуже багато драматичних, надзвичайно класних ролей. Це і Томмі Фланаган, якого глядач знає, ну, світовий глядач знає по таким стрічкам, як «Гладіатор», «Хоробре серце», і інші актори, і Поппі Дрейтон, і Рокі Макнікл, Рокі Майерс, і Алекс Макнікл, і Олівер Трена, і наші чудові українські артисти. Але мені дуже пощастило з тим, що вони зовсім не зірки в лапках, вони зірки по суті. І так у них був ну, доволі такий непростий, скажімо так, райдер, ну, тобто побутові умови, так, і так далі. І, можливо, у них доволі великий гонорар акторський у наших друзів з Голлівуду та з Британії. Але, повірте мені, вони до останнього цента відпрацювали весь свій гонорар. І те, як вони поводились, з якою повагою до кожного працівника з знімальної групи, до того, як вони щирим серцем цікавились природою, людьми тут, у Закарпатті, у Львові. Вони дуже багато гуляли по Львову. Що мішає поганому танцюристу, ми знаємо. А що мішає... Поганий танцюрист – хороший батька. А що мішає поганому актору? Що мішає поганому актору? Ну, взагалі-то поганому актору, актору заважає все. Все, тому що там не так камера стоїть, не так світло світить, не так йому зробили грим. І взагалі текст надійшов тільки сьогодні, хоча він міг навіть там тиждень тому. Тому, ну, взагалі-то поганий актор – це дуже велика біда. Біда, тому що він… від нього дискомфорт не тільки для нього самого, а для всієї знімальної групи, але… я не зустрічав. Я зустрічав, але дуже мало в своєму житті поганих артистів, тому що я в цьому сенсі дуже щаслива людина, тому що у мене і друзі мої, вони ж є надзвичайними професіоналами своєї справи, і тому в цьому сенсі я дуже щаслива людина. Чи можна у вашому фільмі отримати роль за гроші? Ні. Не можна. Ну, або це дуже великі гроші. Це буде ще один бюджет нашої стрічки. Готуючись до інтерв'ю, я читала багато інтерв'ю з вами, і часто вас називають секс-символом. О. Як вам в такому статусі? Я не замислююсь над цим, якщо, ну, те, що я роблю, або, ну, не знаю, там, моя зовнішність, до якої я дуже спокійно відношусь, якщо у когось там виникла така думка, що я секс-символ, ну, добре, хай це буде так. Вам подобається, що вас впізнають на вулиці? Так, це частина моєї професії. Ну, це ж таке, ну, не дуже зрозуміло, таке кокетство, да, коли людина, яка займається творчістю, каже, ой, як мені це важко, що люди мене впізнають. Ні. Це дуже приємно, і особливо приємно, коли люди до тебе підходять і там кажуть якісь приємні або теплі слова про твою режисерську або акторську роботу. Тому це дуже приємно. Ваша дружина Іванна є також вашим продюсером всіх ваших стрічок. Ну, не всіх. До Захара Беркута і до стрічки номера, так. Чи спільна робота – це більше плюс в сімейному житті, чи мінус? Це вже я для себе як на майбутнє питаю. Це дуже складно, скажімо так.
це іноді переноситься. Це іноді конфлікти. Плюс, а це іноді мінус. Так завжди. Бувало таке, що на роботі посварилися, вдома не розмовляєте. Постійно. Ви творча особистість, дружина творча особистість. Як шукаєте натхнення? Я в своїх дітях. Знаємо, що ваша молодша дочка Софія дуже творча. Так. Вона піде по стопах свого батька, бо зазвичай батьки не хочуть, щоб діти повторювали їхню долю. Ви розумієте, я всім своїм дітям я ніколи не нав'язував якийсь там професійний шлях або обрання професії. Моя доросла донька Нані, в неї в доробку вже там біля 20 картин. Вона почала зніматися там з 4 років. Але ніколи я не казав, що ти повинна стати от тим, чим ти. Я тільки намагаюся уважно спостерігати за тим, що їм цікаво, і в цьому допомогти, скажімо так. Те, що стосується Софії, так, у мене є відчуття, що піде по вашому. Вона дуже схожа з старшою донькою по своєму заряду такому. І по тому, що їй цікаво. Якщо піде, буду допомагати. Старша донька нещодавно вийшла заміж. Ні, не вийшла. Заручились? Так, це були заручені, але давайте не будемо про цю історію. Настільки, як ви ставитеся до хлопця, який прийшов познайомитися? Я його взагалі-то не знаю ще. Я його бачив тільки на фото, і для мене тому це так трохи складне для мене питання. Я перш за все хочу, щоб моя донька була щасливою в коханні, у шлюбі. Але я все ж хочу подивитися так в очі хлопцю. Буде така батьківська розмова. Так, звичайно. Один навпроти одного. Так, розкажи мені, хто ти? Так. Таке буде? Готуйтеся, пане, готуйтеся, то все буде серйозно. Коронна страва. Небагато чого. Взагалі-то яєчню я готую дуже непогано. Принаймні, мої діти кажуть, що у мене це виходить найсмачніше. Супер. Найсмачніше. Останнє запитання. Не можу не спитати, коли, на вашу думку, Крим повернеться в Україну? Що треба зробити? Чи лише перемогу, щоб Росія звідти вийшла? Чи ще треба проводити інформаційну там роботу з людьми? Ви цілком праві в тому контексті, що це потрібно робити одночасно декілька важливих речей. Це також продовжувати зміцнювати антипутінську коаліцію і вимагати і створювати все підґрунтя з доказовою базою, а її безліч для того, щоб посилювалися міжнародні санкції для країни-агресора. Потрібно давати чіткі меседжі про українським громадянам, які живуть на окупованих територіях, і, зокрема, в Криму, про те, що Україна про них не забуває. Я, як кремлів, як громадянин України, вважаю, що надання саме зараз Криму статусу національної територіальної автономії кримських татар в складі України, це буде потужним сигналом для кремлів, живучих в Криму, які абсолютно своєю більшістю є проукраїнськи настроєними громадянами і бачать себе у складі України, як і тим українцям, політичним українцям, етнічним українцям, які зараз мешкають на окупованій території в Криму, того, що як багато Україна робить саме зараз робить все для того, щоб згодом, коли Крим де-факто повернеться в Україну, це станеться. Я, на жаль, не можу сказати, що це станеться завтра, але я дуже вірю, що це станеться найближчим часом. Я вам дякую. Ви побажаєте програмі «Без політики» і нашим глядачам на прийдешній тиждень? Я бажаю, щоб наше життя, ваше життя, наше спільне життя склалося так, щоб ми якомога менш знали про політику. Чому? Тому що у нас все добре. Гарні дороги, супермедицина, гарна освіта, гідна старість наших батьків. Ми подорожуємо, тому що у нас є для цього можливість. І щоб ми знали про наших політиків тільки тоді, коли іноді бачимо їх на екрані. Тобто, щоб наше з вами життя стало таким, що політика – це
ще одна складова нашого життя, але не головна. Це станеться згодом. А зараз нас всіх чекає дуже серйозний вибір, вибір нашого майбутнього, тому зараз не можна без політики. На жаль, але це так. Але я вірю в те, що у нас все буде добре. Мирного вам неба, тепла в оселях і здоров'я вашим близьким. Дякую вам за участь в програмі. Мені розмова дуже сподобалась. Дякую, всього вам доброго. А з вами, глядачі, ми прощаємось на тиждень. До зустрічі у цей же час на цьому ж каналі. Па-па!